Друзі, всім привіт! Я сьогодні прокинулася вранці і думаю, о, вже 27 чи 28, чи може й 29, а вже 30, і завтра будемо святкувати Новий рік. І це я до того, що неважливо, мабуть, спостерігаємо ми ці дні на календарі, яка там пора року, який день тижня. Головне, щоб ваш кожен день був наповнений натхненням, наповнений якимись справами цікавими, чимось корисним для себе, щоб ви відчували моменти щастя від того, що бачите якусь красу, а від того, що ви гарно почуваєтеся, коли у вас нічого не турбує по здоров'ю, і всі близькі, і рідні також щасливі поруч. І написала такий вірш, продовжуючи тему. Ранкову свіжість поринь, відчуй присмак з кави бадьорий. Зроби зарядку і всміхнись. Хай день в тебе буде чудовий. Хай справи ладнаються всі. Все легко і вправно виходить. Ти власник життя і творець. Хай осторонь лихо проходить. Магічний ранковий твій час. Попереду день неповторний, натхнення приходить на раз, коли ти і спритний, і проворний, прогулянка, вранішнє сонце, хвилинка задуми про те, що щастя завжди випадкове, а іноді дуже просте. Відчули це? Схоплюйте ці моменти цього простого і іноді випадкового щастя, бо це і є наше життя. З наступаючим вас новим роком, хай погане все залишиться в минулому, а прийде все те, чого ви найбільше бажаєте. Ми бажаємо всі миру, здоров'я, щастя, і щоб рідні і близькі були завжди з нами поруч. Зустрінемося в новому році. Бувайте!